Поки готували випуск до ефіру, стало відомо, що у Кам'янському вибухнув мікроавтобус батальйону «Дніпро». У ньому перебував депутат міської ради Віталій Чернявський, волонтер, директор міського КП «Трамвай». Чернявський живий, дуже ушкоджені рука і нога, постраждали у лікарні. Медики зазначають, стан тяжкий. Вибух стався близько 15-ї години, мікроавтобус загорівся під час руху. Очевидці кажуть, спочатку почули хлопок, схожий на вибух. Салон автівки повністю знищила пожежа. Про причини та наслідки детальніше будемо знати пізніше. Слідкуйте за новинами. До розслідування цього кримінального злочину залучені співробітники Департаменту стратегічного розвитку та аналізу Національної поліції України та Головного слідчого управління України. Що могло слугувати причиною вибуху автівки, буде відомо після проведення всіх необхідних експертиз, висновки, які нам нададуть дещо пізніше. Відомо, що окрім водія автівки, ніхто більше не постраждав.